балістичну ракету «Іскандер-М» та авіаційні ракети Х-59. Загалом же було відомо про те, що 37 російських безпілотників так само було втрачено через активну роботу нашого РЕБу. Ну, от такі дані станом на зараз про сьогоднішню атаку. Ну, але треба сказати, що росіяни атакують, звісно, не тільки нашу столицю, не тільки Хмельницьку область і, зокрема, Староконстантинів. Також сьогодні росіяни вдарили по Херсону, і там уже зросла кількість постраждалих внаслідок російського обстрілу. Станом на зараз, як повідомляє обласна військова адміністрація, 19 людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Окупанти атакували сьогодні Херсон 4 кабами. Спочатку було відомо про 16 поранених, з яких 2 дітей. Про це повідомляв очільник міської військової адміністрації. За словами Мручка, у центральному районі Херсона пошкоджені освітній заклад та житлові будинки. Також Росія сьогодні атакувала і об'єкти інфраструктури у Запоріжжі. Там, на превеликий жаль, є також постраждалі. Зокрема, відомо про те, що росіяни завдали чергових ударів по власне території Запорізької області, зокрема по місту Запоріжжя. Як повідомляє очільник Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації Іван Федоров, внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкти інфраструктури. 3 працівників цих об'єктів, на жаль, зазнали поранень. За словами Федорова, медики вже надають їм всю необхідну допомогу. Ну, от, власне, так росіяни сьогодні намагаються атакувати територію нашої держави. Ну, і треба сказати, що якщо ми говоримо принаймні про там запуск кинджалів і загалом ракетну атаку, то це цілком може бути пов'язано з тим, що російський диктатор сьогодні святкує своє день народження, і, можливо, там дехто припускає, що в цей день росіяни не могли не влаштувати нам якоїсь ракетної атаки. Але так само привітали Путіна, можна сказати, і наші гурівці, оскільки нині в день народження російського диктатора хакери вимкнули найпопулярніші пропагандистські телеканали Росії. Треба сказати про те, що такий подарунок зробили українські хакери, здійснивши масштабну атаку на Всеросійську державну телевізійну і радіомовну компанію. Кіберфахівці припинили онлайн-трансляції, зокрема, таких популярних телеканалів, як «Росія-1» і «Росія-24», а також більш ніж 20 інших телеканалів. З самого ранку сьогодні припинили онлайн-мовлення ці пропагандистські рупори. Ну і так само, як повідомляють уже джерела ЗМІ, що на болотах, цитую, не працює не тільки онлайн-мовлення цих телеканалів, але й телевізійне. Своєю чергою працівники російських компаній скиглять, що знищена вся інформація на серверах, навіть резервні копії, не працює онлайн-мовлення і внутрішні сервіси, немає навіть інтернету на телефоні. Ну ось така атака. Ось тому поки що маємо такі дані. Будемо рухатись далі, бо приводів, так би мовити, відзначити таке свято, якщо можна так сказати, російського диктатора сьогодні немало. Зокрема, я думаю, достатньо порадували Путіна і удари, порадували, звісно, в лапках, удари по тимчасово окупованому Криму. Наш Генеральний штаб підтвердив атаку на нафтовий термінал в окупованій Феодосії. Нині вночі завдали Сили оборони України успішного удару по морському нафтовому терміналу противника в тимчасово окупованій Феодосії, як я вже сказала. В районі об'єкта спалахнула потужна пожежа. Наслідки враження наразі уточнюють, повідомили в Генеральному штабі. Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема і для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. За попередньою інформацією, цей об'єкт атакували безпілотники. Горить морський нафтовий термінал, який раніше вже ставав, до речі, ціллю атак, тобто це не перші удари. Зокрема, у березні 24-го на території нафтобази впали 4 безпілотники, що спричинило пошкодження магістрального трубопроводу і також пожежу. Працівників тоді евакуювали, а на ліквідацію вогню пішло 1,5 години. Ну і вже в Центрі протидії дезінформації говорять про те, що це не просто російська нафтобаза. У Феодосі українські сили вразили важливий нафтопаливний порт. Про це повідомляє очільник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко. За його словами, окупанти використовують цей порт для постачання палива на півострові. У Феодосії влучили не просто по нафтобазі, а по нафтоналивному порту, який має велике значення для постачання палива в окупованому Криму. Ну, треба сказати, що дійсно масштаби цієї пожежі вражають. Як мінімум, залізниця перестала працювати у Феодосії. Крім того, там так само оголосили про деяку евакуацію, а також надзвичайний стан. Ну, будемо стежити за, власне, тим, як розгортатимуться події на тимчасово окупованому півострові і фактично про нові наслідки. Якщо про це стане відомо, обов'язково вам розкажемо. Далі хочу перейти до ситуації на полі бою. За даними, знову ж таки, нашого Генерального штабу, найінтенсивніші бої зараз точаться на Покровському напрямку. Якщо говорити детальніше, то минулої доби в цілому на фронті зафіксовано 141 боєзіткнення. Найбільш інтенсивні бої, як я вже сказала, тривали на Покровському напрямку, а також і на Курахівському. За уточненими даними Генерального штабу, російські війська завдали також 7 ракетних ударів по українських позиціях і цивільних об'єктах. І так само здійснили 86 авіаударів, а також понад 4,5 тисячі артилерійських обстрілів. Фактично, як я вже сказала, найбільш інтенсивні бої точилися на Покровському напрямку, де українські війська відбили 21 штурмову дію ворога, а на Курахівському напрямку окупанти здійснили 18 атак. Ну, треба сказати, що, бачите, на Покровському напрямку погіршується ситуація, маю на увазі все інтенсивніші стають бої, бо напередодні повідомляли про там, близько 15 атак, там, якщо ми говоримо про минулий, зокрема, тиждень. Зараз росіяни тут так само нарощують свою вогневу міць, на превеликий жаль. Ну і Курахівський напрямок теж залишається в таких антилідерах, якщо так можна сказати, по інтенсивності шквалу російського вогню. Росіяни тут намагаються оточити Селидове, не відмовляються від цієї своєї цілі для того, аби далі рухатися, знову ж таки, на Покровськ. Ну і треба сказати, що росіяни несуть просто шалені втрати. Це, звісно, не новина, але маємо дещо такі оновлені дані. Зокрема, Американського інституту вивчення війни. Там зазначають, що російські війська вже втратили в районі Покровська щонайменше 5 дивізій бронемашин та танків від початку наступальної операції з захоплення Авдіївки в жовтні 23-го року. Фактично, російські війська втратили понад 1830 одиниць важкої техніки в Покровському районі Донеччини з початку наступу на Авдіївку в жовтні 23-го. З того часу Росія також втратила 539 танків і 1020 бойових машин піхоти під час активних бойових дій. Особливо важкими втрати виявилися влітку 24-го року, коли російські війська продовжували наступ на захід, вже від Авдіївки, рухаючись до Покровська. Ну і треба сказати, що аналітики відзначають, що ці дані можуть бути навіть заниженими, оскільки не всі втрати російської техніки були зафіксовані візуально, тобто немає цього підтвердження фото чи відео, тому фактичні цифри дуже вірогідно вищі. Ну і коли ми говоримо про те, що там активно втрачала Росія військову техніку влітку, то треба ще й додати уже дані британської розвідки. Там, зокрема, зазначається, що у вересні Росія зазнала максимальних середньодобових втрат у війні. Це такий собі новий рекорд, якщо можна так сказати. У вересні 2024 року, тобто за минулий місяць, Росія зіткнулася із просто рекордними втратами в Україні. Середньодобові втрати росіян, включно з вбитими і пораненими, досягли 1271 людину, якщо їх можна так назвати, на день. Треба сказати, що до того там рекорд був зафіксований у травні 2024 року. Тоді щоденні втрати становили 1262 людини. Загалом, з початку конфлікту, з початку російсько-українського повномасштабного вторгнення Росії в Україну, точніше, за оцінками, знову ж таки, британської розвідки, втрати перевищили 648 тисяч людей, це, знову ж таки, вбитими і пораненими. У Британії зазначили, що зростання кількості втрат пов'язаний із розширенням зони бойових дій, включно з операціями в Харківській і Курській областях, а також із підвищенням інтенсивності боїв на фронті. Послухаємо детальніше фрагмент зі звіту британської розвідки. Російські війська продовжують прагнути розтягнути сили України, використовуючи чисельну перевагу для спроб прориву оборони і досягнення тактичних успіхів. Очікується, що навіть у зимовий період, коли умови зазвичай ускладнюють ведення бойових дій, втрати російської армії залишатимуться високими – близько 1000 осіб на день. Зимові погодні умови не призвели до зниження рівня втрат, оскільки Росія продовжує застосовувати тактику масованих атак, а не маневреної війни, що вимагає більш сприятливих умов. Фактично в британській розвідці прогнозують, що навіть у зимовий період, власне, російські втрати навряд чи будуть зменшуватися. Росія не, як ми знаємо, рахується з особовим складом і, знову ж таки, кидає в атаки ту кількість людей, яка їм необхідна для того, аби прорвати ту ділянку фронту в нашій обороні, де от росіяни там підмічають якусь нашу слабкість. Я от можу додати там з особистого спілкування з військовими на Покровському напрямку. От нещодавно я, власне, відвідала нашу 59-ту бригаду, яка вже дуже довго тримає оборону. Власне, спочатку це був Авдіївський напрямок, тепер це вже став Покровський напрямок. І от, власне, військові розповідають, що дійсно росіянам варто тільки десь відчути певну слабину, зачепитися хоча б там за одну будівлю, за одну, там, не знаю, бліндаж чи окоп, куди їм вдається прорватися. І туди вже росіяни просто сконцентровують максимальну кількість живої сили, не рахуються з цими розходами, якщо можна так сказати, і техніки в тих випадках, коли це потрібно для того, аби вже проривати, власне, оборону наших військ. І в цілому також командир одного з батальйонів, з яким я спілкувалася, говорить про те, що такої критичної ситуації, як є зараз, такої великої кількості російської навали не фіксувалося загалом з початку повномасштабного вторгнення. Росіяни, фактично, за його словами, зараз воюють так, наче війна може закінчитися мало не завтра, і не рахуючись втратами, вони просто кидають всі сили, всі резерви з таких, якщо можна сказати, особливостей російської тактики. Військові відзначають, що зараз росіяни в основному штурмують вдень, вночі вони намагаються там якось скоординовуватись, перегруповуватись, де це потрібно, будувати певні плани, і вже з самого ранку поновлюються штурми, які, знову ж таки, не припиняються до пізньої ночі. Тому дуже складна ситуація на Покровському напрямку, і навіть незважаючи на інформацію про те, що на деяких ділянках, знову ж таки, того ж Покровського фронту вдалося стабілізувати ситуацію, то це далеко не всюди, і росіяни не полишають свою мету прорватися до Покровська. І фактично ми вже бачимо інформацію від влади міста Покровська про те, що росіяни наближились уже на відстань до 7 кілометрів до міста, а в самому ж Покровську станом на зараз залишається близько 13 тисяч людей. Ось така непроста ситуація там. Будемо говорити про чергову втрату Російської Федерації. Зокрема, на цей раз наше головне управління розвідки, яке вже повідомляла раніше, але зараз маємо нові деталі, вивело з ладу російський тральщик Олександр Обухов, який базувався у місті Балтійськ і мав виходити на бойове чергування. Судно отримало влучання у газохід, через що до двигуна потрапила вода і його, можна сказати, відправили на ремонт. В нашому головному управлінні розвідки навіть показали відео відповідне, тому пропоную його далі і переглянути. 3 жовтня 2024 року. Олександр Обухов. Основний двигун розбирається через попадання води в двигун. Попадання води внутрі двигуна. Турбіну розібрали, компенсатор зняли. Знят компенсатор. Ведуться пошуки отворів, через які вода потрапила всередину. Через яку поступала вода внутрі. «29 вересня 2024 року. Місто Балтійськ. Тральщик Олександр Обухов». Не треба сказати, що це вже не перше судно Балтійського флоту РФ, до якого дотягнулися руки наших гурівців. В червні, зокрема, представник нашої розвідки Андрій Юсов повідомляв про спецоперацію «Рибалка», в рамках якої ГУР пошкодила корабель «Серпухов», і так само наші розвідники отримали секретні дані про Балтійський флот РФ. Тоді треба сказати, що ця операція стала можлива, в тому числі і завдяки, власне, російському військовому, який фактично служив, так би мовити, в складі Балтійського флоту і знаходився на базі в місті Балтійськ. Він фактично вийшов на зв'язок із нашими розвідниками у рамках програми «Хочу жить» і тоді погодився, власне, влаштувати, по суті, диверсію. За словами Юсова, внаслідок цієї операції тоді була отримана велика кількість важливої інформації, яка допомагає українським силам безпеки і оборони. І щонайменше на півроку вивели тоді з ладу сучасний малий ракетний корабель «Серпухов», який був введений на бойове чергування не так давно, лише у 2015 році. Тому дійсно, російський матрос, фактично, який став членом добровольчого легіону «Свобода Росії», фактично передав ГУР подібну інформацію і уже в тісній координації вдалося влаштувати цю диверсію. Юсов тоді зазначав, що ворог до кінця не розуміє, які саме документи опинилися в розпорядженні української розвідки. Тому разом з тим стало це для нашого противника великим шоком і несподіванкою. Після цієї операції відбулися вже і перестановки, і розслідування, і покарання всередині Балтійського флоту. Але, знову ж таки, це не вберегло вже від повторної атаки. Треба сказати, що корабель «Серпухов», який перший був виведений із ладу з Балтійського флоту, він є носієм ракет типу «Калібр» і «Онікс», яким ворог б'є так само по українській території. Ну, а зараз фактично ГУР пошкодило російський корабель «Обухов». Ось. Таку маємо інформацію від наших розвідників, і, знаєте, такий собі теж подарунок, можна сказати, для російського диктатора в день його, роковин, не назву це день народження. Так от, треба ще сказати, що сьогодні добряче постаралися і, власне, хакери, які вивели з ладу найпопулярніші пропагандистські російські телеканали. І стало про це відомо, знову ж таки, сьогодні, що якраз день народження російського диктатора українські хакери зробили такий собі подарунок йому. Це масштабна атака на Всеросійську державну телевізійну і радіомовну компанію. Кіберфахівці припинили онлайн-трансляції, але, як стало потім відомо, і не тільки, таких популярних телеканалів, як «Росія-1» і «Росія-24». Як розповіли, власне, співрозмовники журналістам, з самого ранку припинили онлайн-мовлення, основні пропагандистські канали, про які я вже сказала, «Росія-1», «Росія-24», «Росія-культура», «РТР-планета» і ще більш ніж 20. За інформацією співрозмовників журналістів, в Росії не працює не тільки онлайн-мовлення цих телеканалів, але й телевізійне в тому числі. Ну і працівники російських компаній ниють, що знищена вся інформація на серверах, навіть резервні копії, не працює онлайн-мовлення, внутрішні сервіси і немає навіть інтернету на телефоні. Ну ось, власне, такий сьогодні непростий день видався у російських пропагандистів. Але треба сказати, що, ну, насправді це дійсно болючий удар, тому що росіяни і кремлівський режим витрачає величезні гроші безпосередньо на фінансування російської пропаганди і цієї пропагандистської машини. І лише, от маємо дані, що лише за тиждень Росія витрачає $27 мільйонів. Такі вже підвищені витрати на російську пропаганду, і от вони зростають до історичного масштабу. Про це пише видання The Moscow Times. В проєкті бюджету на 2025 рік дійсно закладено на пропаганду 137 мільярдів, навіть трохи більше, ніж 137 мільярдів російських рублів. А це, власне, майже $1,5 мільярда. І в порівнянні із 24-м роком, то дійсно ми бачимо, що російські витрати зростають. І так само Moscow Times наводить дані, зокрема, по Першому каналу, який втратив від початку війни майже чверть аудиторії, але отримує субсидію від держави на $6 мільярдів для наповнення телеефіру. Ще майже $19 мільярдів закладено в бюджеті для Першого телеканалу, НТВ та інших. Ну і порівняно з поточним роком ці витрати зростають на $1 мільярд. Крім того, у $7 мільярдів російському бюджету обійдеться і організація системи державної пропаганди в окупованих регіонах України. Також окремою статтею, це майже $8,5 мільярдів, заклали видатки на медійні проєкти адміністрації президента, ну, по факту адміністрації російського диктатора. Ну і, власне, сумарно з початку повномасштабної війни Росії проти України, підсумовують журналісти, кремлівський режим витратив на пропаганду понад $350 мільярдів. А це, попри щедре фінансування, от російські пропагандисти і їхні державні телеканали стрімко втрачають аудиторію. Найбільших втрат зазнав перший російський канал, кількість глядачів якого впала на 22% за рік і майже на третину, якщо порівнювати з літом 22-го. «Росія-1» за рік позбулася кожного 7-го свого глядача, це мінус 15% аудиторії, хоча по факту все одно залишається найпопулярнішим серед усіх інших телеканалів країни. Влітку «Росію-1» дивилися 14,5% російської аудиторії, але рік тому це було 17%. Тому ось така, ну, не дуже втішна, напевно, картина для російської пропаганди, незважаючи на те, що, ну, як бачимо, вона втрачає свою ефективність. Звісно, не можна перебільшувати цей ефект, але тим не менш, незважаючи на, ну, скажімо так, не зовсім ефективну роботу, російський режим готовий ще більше грошей вкидати в російську пропагандистську машину, ну і всі ми прекрасно розуміємо, з якою метою. Що ж, далі будемо рухатися уже безпосередньо до наших новин. Поговоримо про україно-словацькі відносини, тому що сьогодні відбулася зустріч, зокрема, української делегації із представниками уряду Словаччини, і стало відомо про те, що Україна не продовжить угоду з транзиту російського газу. Але спершу розповім про саму зустріч. Перед нею кореспонденти Суспільного повідомляли, що міністри мають обговорити співпрацю у сфері енергетичної та безпеки та інфраструктурних проєктів. Шмигаль у цей час написав у своєму телеграмі, що проведе другі міжурядові консультації з урядом Словаччини. Ну і розповів, що сторони зосередяться на обговоренні дорожньої карти плану спільних заходів, які підписали ще під час першого засідання. Йдеться, зокрема, знову ж таки, про економічну, інфраструктурну, енергетичну співпрацю. Деякі з кроків виконані повністю, сказав Шмигаль, а деякі на завершальному етапі. Ну і так само він додав, що значна частина імпорту електроенергії до України йде зі Словаччини, яка ніколи не відмовляла в допомозі. Також серед тем і мирний план Володимира Зеленського щодо закінчення війни, розмінування українських територій, гуманітарна підтримка та відновлення України. Все це було на порядку денному, ну і Шмигаль зазначав, що триває співпраця у сфері оборонних закупівель, незважаючи про дуже суперечливі заяви з цього приводу словацької сторони. Також, власне, фактично повідомляється, що порушено питання було під час зустрічі, переговорів і членства України в Європейському Союзі. Ну, але про це поговоримо далі, тому що, така ключова новина фактично цієї зустрічі, те, що дійсно Україна не продовжує, власне, транзит російського газу через свою територію. Після закінчення угоди до кінця 2024 року має діяти ця угода. Як заявив на прес-конференції прем'єр-міністр, власне, України Денис Шмигаль, Україна не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російський газ та позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів. Також Шмигаль додав, що розуміє гостру залежність деяких держав, зокрема і Словаччини, від цього ресурсу, але Україна розраховує на поступову диверсифікацію поставок до власне, наших партнерів із Європейського Союзу. Водночас Україна готова і надалі виконувати свої зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію з ЄС та договору енергетичної хартії. Я нагадаю, що припинення транзитної угоди між Росією та Україною має відбутися 31 грудня, але, як зазначали деякі експерти, воно мало вплине на такий уже зміцнений ринок Європейського Союзу. Коли мова йде про ринок газу, уряд України повідомляв про те, що і раніше повідомляв, що не веде офіційних переговорів щодо продовження транзиту російського газу після завершення чинної угоди. Але, от, наприклад, президент Азербайджану висловлював впевненість у результаті переговорів між Україною та Росією, аби забезпечити продовження постачання російського газу через Україну до кількох європейських країн. Ну, але, знову ж таки, Україна не має наміру продовжувати транзитний договір з Росією, термін якого закінчується, як я вже сказала, наприкінці 2024 року. Ну, і фактично це, власне, було підтверджено в ході вже сьогоднішньої зустрічі і обговорень між українською делегацією та з словацькою. Знову ж таки, Україна готова обговорювати транзит газу інших постачальників через свою газотранспортну систему у разі відповідного запиту з Європи, тобто від наших європейських колег. Тож, ось такі маємо повідомлення від українського прем'єр-міністра. Натомість очільник уряду Словаччини під час зустрічі заявив, що не проти вступу України до Європейського Союзу, але холодно ставиться до нашого майбутнього членства в НАТО. Він сказав, що словацький уряд підтримує президента Володимира Зеленського та його формулу миру, але, мовляв, Братислава братиме участь у всіх мирних конференціях, які мають завершити війну. Вочевидь, так само може йти мова і про китайсько-бразильську ініціативу. Зацитую пряму мову Фіцо. Ми знаємо, як буде корисно не тільки нам, але й вам, якщо у нас буде ще один сусід, країна-член ЄС. Ви нам теж потрібні, каже Фіцо, і додає, тому що іноді країни з іншою історією, іншою мовою повинні об'єднатися в Європейському Союзі, аби створити противагу пропозиціям, які не завжди вигідні для всього Союзу. Фіцо пообіцяв, що Словаччина не перешкоджатиме вступу України до Європейського Союзу. Також запропонував поділитися досвідом його країни щодо євроінтеграційного процесу. І пообіцяв Фіцо, що Словаччина надаватиме Україні аварійні постачання електроенергії, аби Україна, як він сказав, достойно перезимувала. Також він підтримав ідею приєднання української сторони до єдиної енергетичної системи Європейського Союзу, пообіцявши, що словацький уряд готує новий пакет підтримки, у якому буде допомога і для енергосистеми України. Крім того, як каже Фіцо, далі знову пряма мова, на черговому європейському саміті ми хочемо запропонувати системне рішення. Розуміємо, що більшість нашої енергосистеми, говорить він, звертаючись, власне, до українського прем'єра, була знищена, але ми хочемо мати впевненість, що це буде надолужено. У нас є єдиний енергетичний ринок в Європейському Союзі, необхідно, аби він поширювався і на вас, сказав Фіцо. Ну, ось така історія, тобто ми бачимо позитивні заяви, але негативна полягає в тому, що фактично продовжується ось ця риторика про майбутнє України в НАТО з боку словацької сторони. І Фіцо сказав про те, що він прохолодно ставиться до такої ідеї. Я нагадаю, що візит фактично прем'єра Словаччини Роберта Фіца на українське Закарпаття відбувається після доволі різких його заяв на адресу України. Він раніше обіцяв блокувати вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, доки буде на посаді. Крім того, Фіцо нещодавно сказав, що хотів би відновити нормальні відносини з Росією після закінчення розв'язаної нею повномасштабної війни проти українців. В цілому, риторика глави словацького уряду супроводжується, якщо так можна сказати, проросійськими наративами. Він виступає за так звані мирні переговори із РФ-ю, проти постачання зброї та боєприпасів до України через територію Словаччини. І стверджував навіть, що надсилання все більшої кількості зброї Києву нібито лише заохочує нові вбивства та нескінченну війну, як він говорив. Ну, але, незважаючи на це все, сьогодні очільники урядів України та Словаччини зустрілися. І ця міжурядова зустріч відбулася майже через півроку після попередньої, яка прийшла в квітні. Тоді вона прийшла в словацькому місті Михайлівці. Сьогодні ж словацькі урядовці відвідали готельний комплекс «Верховина-резорт», який розташований приблизно за 20 кілометрів від Ужгорода, де у них була можливість, ну, от, скажімо так, в таких комфортних умовах, власне, поспілкуватися. І там фактично прийшли уже такі другі міжурядові консультації чи переговори між Україною та Словаччиною. Ми далі будемо аналізувати, зокрема, ці важливі домовленості і загалом відносини між Україною і Словаччиною, які впродовж останнього року чи трохи більше дійсно проходять такі різні зони турбулентності і різні періоди. Але станом на зараз, за результатом цієї зустрічі, знову ж таки, як я казала, маємо як позитивні, власне, відгуки і заяви, які стосуються українського майбутнього в Європейському Союзі, які стосуються підтримки нашої держави на фоні, власне, важкої зими, яка очікується. І мова йде про таку енергетичну кооперацію. Також словацький прем'єр підтвердив, що Словаччина продовжуватиме експорт електроенергії до нашої країни, знову ж таки, на фоні вірогідної енергетичної кризи впродовж, власне, цього опалювального періоду. Ну і фактично маємо негативну заяву, яка стосується майбутнього України в НАТО, але тут, по суті, Фіцо лише продовжує свою риторику. Він напередодні і обіцяв, що доки перебуватиме на посаді, доти і блокуватиме ось такий євроатлантичний шлях євроатлантичної інтеграції для України. Ну, в цілому, треба сказати, що тема приєднання України до НАТО суттєво активізувалася впродовж останніх тижнів, особливо після візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Після цього ми побачили, ну, просто шквал публікацій в західній пресі, де йдеться про те, що Україну могли би там запросити до НАТО в обмін, по суті, на території і в обмін на домовленість, що не де юре, але де факто Росія зберігає контроль над окупованими регіонами нашої держави. Ну і на цьому фоні дійсно суттєво активізувалися дискусії стосовно майбутнього вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Знову ж таки, тривають обговорення і аналіз позицій кожної окремої сторони і країни, від яких залежить ухвалення цього рішення. Ну і в цьому ключі от бачимо, що Словаччина підтримує і продовжує свою позицію, яка полягає в тому, що не надто радий Будапешт нас бачити в НАТО.